Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як треба збирати функцію Windmill Pyraminx. Проста головоломка, така от, ось така пірамідка. Я запутую, а ви підписуєтеся на мій канал, щоб було весело і не пропускати нові відео. Ось я запутав. Перше, що вам треба зробити, це зробити... Оці от, наприклад, сині кути, оцей синій кут, і цей синій кут, і цей теж буде синій кут. Головне, щоб було всі три кути на одному стороні. Шукаємо кут без синього, отут він знаходиться без синього, тут нема синього, і розполагаємо його вниз. Тут нема, передвигаємо отак от, тут його нема, тому що він жовтий, значить... Передвигаємо, а тут уже є. Потім ми тут теж передвигаємо, і тут теж стоїть, і тут теж стоїть. І докручуємо. Отак от докручуємо. Отак от. Отак от. Так. Другий шаг вам потрібно зробити повністю синю сторону. Тут червоно-синє, шукаємо ребро, тут от червоно-синє, ставимо його вверх, вверх, вниз, вниз. Тут який у нас синій-зелений, тут синій-зелене ребро, ставляємо отак от і вверх, вверх, вниз, вниз. І тут теж синє-жовте, і тут теж синє-жовте ребро, вверх, вверх, вниз, вниз. І третій шаг потрібно зібрати повністю пірамідку. Тут у нас тобто жовто-зелене, а тут зелене-червоне, значить він не підходить. Передвигаємо, тут уже стоїть правильно, оцей, цей і цей, цей. Він перевернутий, оцей він правильно і стоїть правильно. Оцей теж перевернутий. Робимо алгоритм з обичної пірамідки, отут от, і тут. Перевернуті і робимо вниз, вниз, вверх, вверх, а потім раз, так, так, так. І все збирається. Ну, з другої сторони можна було зробити вниз, вниз, вверх, вверх, потім отак от зробити і теж вверх, вверх, вниз, вниз. Отак от можна було намного швидше робити. От все збирається. І коли тут кут оцей перевернутий, що вам треба зробити, треба теж зробити з обичної пірамідки. Якщо він знаходиться оцей синій кут, ну синій оцей, це синє ребро, синє ребро, синє ребро, синій кут, а тут синій кут справа, то робимо отакий алгоритм. Вліво, вверх, вліво, вниз, вліво, вверх, вліво, вниз. То все збирається. А якщо синій кут знаходиться зліва, то робимо обратним, ну, тобто дзеркально. Вправо-вверх, вправо-вниз, вправо-вверх, вправо-вниз. І все збирається. Якщо вам сподобається відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І всім удачі, всім пока-пока.